Багаторазова чемпіонка України та призерка міжнародних змагань з веслування на байдарках з Тернополя Дар'я Довбня у веслувальному спорті 7 років. Вона вправляється на грибному каналі. Дівчина каже, коли збудували водну арену, розраховувала, що зможе тренуватися тут. Я дуже розраховувала на те, що її побудують, і тут нас будуть приймати і чемпіонати України, і чемпіонати Європи, світу, бо в нас така роза вітрів, що дозволяє проводити змагання тут завжди або попутні, або трошки зустрічні. І це дуже зручно для нас, для спортсменів. Водну арену ми поки не можемо використовувати, бо тут немає всіх умов, які б нам треба були. Тренерка з веслування Анастасія Гикава розповіла, які умови потрібні для професійних веслувальників. Для збірних команд потрібні більш розвинена інфраструктура, банально, щоб була там хороша їдальня, готель, де може розміщуватися більше 100 чоловік, дорога, велика арена для того, щоб розміщувати човни, моторні човни, весла, роздягалки, душ. Їм потрібні більш такі професійні умови. Голова Федерації каної Тернопільщини Віктор Кузяк показує веслувальний канал Сегет в Угорщині, на якому проводять міжнародні змагання. За словами чоловіка, Тернопільська водна арена не поступається закордонному аналогу. Однак зараз територія повністю відрізана від електрики, а на алеях ростуть бур'яни. На сьогоднішній день на веслувальній арені електрика відключена. На щитку працівники обленерго струм знеструмлили. Згідно проект повинно бути заведено 150 кВт електроенергії на весь канал. І ми повноцінно могли це згідно проекту. Тут залишилося тільки з білої привезти кабель, але, на жаль, це ніхто його не робить. Берегова лінія вздовж каналу належить обласному центру, решту території – Білецькій сільській раді, каже Віктор Кузяк. За його словами, довжина каналу – 1,5 кілометра. Глядацькі трибуни розраховані на 1000 місць. Віктор Кузяк показує кабелі на місці, де мала б бути камера фотофінішу. Зараз ми знаходимося на 4-му поверсі. Це VIP-ложа для представників Міжнародної федерації і суддівських бригад. Веслування на байдарках і каної. Віктор Кузяк розповідає, з яких видів спорту тут можна було б проводити змагання. За його словами, тут мав бути готель, ресторан і конференц-зал, а ще масажні кабінети та медичний центр. А водна арена могла б приносити кошти у бюджет міста. Водна арена Тернопіль – це комерційний великий спортивний об'єкт, на якому це могла би бути центром підготовки національної збірної команди з веслування на байдарках і каної. Тут планували провести 2 чемпіонати світу, каже чоловік. На заваді стала пандемія ковіду та війна. 3 роки тому організували чемпіонат України серед ветеранів, а минулого року обласна федерація каної провела відкритий чемпіонат області. Тоді, щоб підготувати арену до змагань, залучили спонсорів, каже Віктор Кузяк. Ми її обкошували, ми її привели до більш-менш пристойного стану. Люди працювали цілий тиждень, навели порядок. За словами чоловіка, водну арену будували за програмою Державного фонду регіонального розвитку. Тоді Віктор Кузяк був керівником управління капітального будівництва облдержадміністрації. 17-18-19 роки велося інтенсивне будівництво цього каналу. Приїжджала Міжнародна федерація веслування на байдарки каної ICF, яка високо оцінила. Канал з кожним місяцем, з кожним роком занепадає, канал приходить в дуже плачевний стан. 3 роки тому на водній арені побував президент України Володимир Зеленський. Тоді завершили перший етап будівництва. Загалом проект на веслувальний канал був в межах 130 мільйонів. Це коли вже був після коригування декілька видів. Попередній етап був розрахований на 50 мільйонів, його було виконано, хоча не до кінця. По документах він зданий, 2 черги зданих, повноцінно працювати. Але ні світла немає, ні протипожежної безпеки не використано, ні вентиляції немає, ні каналізації немає. Віктор Кузяк каже, об'єкт мали б передати на баланс Тернопільської міськради. У відповіді міської ради на інформаційний запит Суспільного йдеться, що місто співфінансувало проєкт у сумі майже 26 мільйонів гривень. Також нам відповіли, що водна арена перебуває на балансі Департаменту капітального будівництва обласної військової адміністрації, а на утримання об'єкта коштів з бюджету Тернопільської міської громади не виділяли. У Департаменті капітального будівництва коментарів не дають. Ми надіслали туди інформаційний запит. Із запитом ми також звернулися у Державний фонд регіонального розвитку. Відповідей поки не отримали.
Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.